Знаєте, що виходить, коли поєднуєш вівсянку з кисломолочним сиром? Сочники, які можуть стати вашою улюбленою випічкою. Хрустке тісто, ніжна начинка, і це ще й корисніше, ніж класичний варіант. Я не очікувала, що вони вийдуть настільки смачними. Давайте приготуємо тісто. Змішуємо борошно, вівсянку швидкого приготування, цукор, сіль і розпушувач. Додаємо холодне вершкове масло та перетираємо до крихти. Потім вбиваємо яйце, додаємо сметану. Воно має бути липке, тому відправляємо його в холодильник на 30-60 хвилин. Готуємо начинку. Сир змішуємо зі сметаною, цукром, додаємо крохмаль і збиваємо блендером до кремової текстури. Далі ми розкачуємо тісто, вирізаємо кружечки, викладаємо по ложці начинки, закручуємо, накриваємо та викладаємо на пергамент. Змащуємо жовтком і відправляємо в духовку випікати до золотистої скоринки. Чесно, я готувала сочники і раніше, але цей варіант з вівсянкою просто відкриття для мене. Хрусткі, ароматні, а коли ще теплі, не втримала, щоб не з'їсти одразу кілька. Якщо хочете спробувати щось нове, цей рецепт точно вартий вашої уваги.